заохочення діаспори. І треба сказати, що в Україні, як у держави, зовсім немає сформованої політики щодо закордонних українців, яких дійсно є багато. Багато українців, які постійно проживають за кордоном. І для цих українців громадянство – це не лише правовий зв'язок, це, як і пані Маліновська часто говорить, це символічний зв'язок, який потрібно тримати. Для цього, з одного боку, у нас є статус закордонного українця, який фактично надається особам, які мають етнічне походження з України, які не є громадянами України, і цей статус мав би цей зв'язок символічний і правовий встановлювати між закордонними українцями і Україною. Але ну насправді цей статус не працює і погано працює. Він працює лише для окремих категорій закордонних українців і працює лише як символічний зв'язок. І продовжуючи цю тему, нам потрібно вивчати міжнародний досвід, як вибудовувати політику стосовно закордонних українців. І от ми нещодавно цікавилися, яким чином є багато країн, країн другого, третього світу, які визнають, що вони є країнами еміграції, які розуміють, що їм потрібна конкретна вибудована політика, спрямована на співпрацю з закордонними українцями. От однією з таких країн, в якої є найбільш успішна політика, є Індія. Відповідно, у них є два статуси. Один для закордонних громадян, і не тільки громадян, а тих людей, які мають етнічне походження з Індії. Тобто це, власне, один статус, це ті громадяни, які громадяни Індії, які проживають за кордоном. І другий статус – це статус для тих, хто має етнічне походження з Індії, але не є громадянином вже. Це відповідні права і відповідні очікування від цих людей. І говорячи про Україну, говорячи про громадян України, які постійно проживають за кордоном, насправді держава, говорячи про це в категоріях, є певний клопіт. Держава не знає, скільки українців постійно проживають за кордоном. Тому що, якщо ми подивимося на статистику Держстату, у нас позитивний міграційний приріст. Тому що українці, для того, щоб Держстат їх порахував, вони повинні отримати штамп у паспорт, щоб вони виписалися в країну, в яку вони поїхали. Українці зазвичай не отримують дозвіл на імміграцію. Це означає певні проблеми на регіональному рівні. Тобто, оскільки субвенції в місцеві бюджети, медична субвенція враховується з огляду на кількість населення, яке проживає в регіоні.